І знову імпічмент. На тижні, що минає, Сенат США почав процес щодо відсторонення від влади Дональда Трампа. Гучні слова, емоційні дискусії. Водночас фінал, у принципі, відомий. Республіканці, а у них в Сенаті більшість, свого президента не здадуть, явно ж виправдають. Навіщо тоді всі ці суперечки та емоції? Чому демократи не припиняють тиснути на Трампа та його партію? І коли сенатори оголосять вирок? Дмитро Анопченко із прогнозом, як все розвиватиметься далі. Те, що відбувається в Конгресі, до болю нагадує політичний телесеріал. Настільки всі дбають про телевізійну картинку. Кожен крок на камеру, кожна заява максимально ефектна, аби прозвучати в новинах. Конгресмени, які представляють обвинувачення, так звані менеджери імпічменту, навіть рухаються кулуарами, заздалегідь попередивши пресу, і чекають, доки оператори камери виставляться. Політики з обох таборів не приховують. Все це політичний театр у шалено красивих декораціях. Втім, питання в цьому, ну а скільки ця вистава триватиме? 2 тижні, як пропонують республіканці, чи більше? Це питання поки відкрите. Чи запрошувати свідків і яких, скільки триватимуть допити, все це визначить лише наступного тижня. І за кулуарними розмовами є 2 сценарії. Перший, його лобіює особистий адвокат президента Руді Джуліані, влаштувати гучний процес. Він дасть можливість не стільки виправдати Трампа, скільки вдарити по демократах, звинувативши їх у спробах завдяки Україні не дати Трампу перемогти у 2016-му. Подейкують, є вже люди зі списку Джуліані, які готові під присягою це підтвердити. Другий план, його відстоюють самі сенатори, провести все максимально швидко і безконфліктно. Закінчити до 4 лютого, коли президенту зі щорічним зверненням до нації у Конгресі виступати. Республіканська політична еліта свого президента не здасть, але й не хоче, щоб Сенат використовували для політичних розборок. Як не дивно, тут у них схожа позиція із демократами. Люди, які дають свідчення, повинні мати стосунки до справи і знати про обвинувачення проти президента. Нам не потрібні перші ліпші свідки, які просто відволікають американців від правди. Тож перші 3 дні, включно із сьогоднішнім, противники просто обмінюються ударами. Це дискусія в залі Сенату. І хоча це часто порівнюють із судовими слуханнями, коли спостерігаєш за ними з балкону преси, це не схоже на суд. Бо захист Трампа не виправдовується, він йде в атаку. Ми тут навіщо взагалі? У нас імпічмент через один телефонний дзвінок або через спроби останні 3 роки повалити президента, обраного американським народом. І це роблять за 10 місяців до виборів. Дуже небезпечна гра. Цей меседж «Скоро вибори», хай американці самі й вирішують, потрібен їм Трамп чи ні, технологи Білого Дому просувають на всіх рівнях, у всіх телеінтерв'ю. Нехай виборці вирішують. Те, чого вимагає Палата представників, суперечить бажанням людей, що голосували у 2016-му. Якщо вони захочуть щось змінити, то зроблять це за допомогою голосування, а не імпічменту. Логічно ж? А замість цього ми обираємо шлях, який роз'єднує. Америка і справді роз'єднана. От тільки ті, хто за імпічмент, активні і яскраві. Не тільки біля Конгресу з плакатами чергують, але й організовують гучні акції, що приваблюють журналістів. Ось, наприклад, зібралися на Union Station в Вашингтонському вокзалі. Секрет таких мітингів простий. Побільше креативу і тебе точно по всіх каналах покажуть. Звідси яскраві костюми і перформанси, коли на мотив популярних мелодій співають про героїв імпічменту, демократів, а прихильників Трампа висміюють. Далі обіцяють пікетувати офіси сенаторів-республіканців. Мовляв, ви все ще підтримуєте Трампа? Тоді ми йдемо до вас. Ми приїдемо до кожного сенатора, змусимо їх діяти правильно, бути на світлій стороні. Я постійно мітингую відтоді, як Трампа обрали. Країна при ньому деградує. Моє життя не буде таким, як раніше, допоки він на посаді. Спостерігаючи за такими акціями, особисто або в новинах, мимоволі повіриш, що країна проти Трампа. Але варто від'їхати від Вашингтона, і картинка одразу змінюється. Пенсильванія – один з так званих «swing states» – штатів, що вагаються. На відміну від консервативного Техасу, де, щоб не трапилося, республіканці підтримують, або прогресивного Нью-Йорку, тут завжди за демократів голосують, у Пенсильванії немає сталих фаворитів. Тривалий час демократів підтримували. 2016-го за Трампа проголосували, бо він обіцяв відновити вугільні шахти і промисловість, а тепер люди розділилися. Там, де бізнес ожив, готові чинного президента і далі підтримувати, а де змін немає, імпічмент до душі.
Дійшло до смішного. Два сусідні містечка – Шарлеруа і Аліквіппа. Немов Віларіба і Вілабаджо з відомої реклами, де посуд мили. Хоч і розташовані поруч, але змагаються в усьому. В Шарлеруа кожен за Трампа. За чашкою чаю в ресторанчику критикують конгресменів, які вирішили відсторонити від влади їх улюбленого президента. Це варто вже закінчувати. Мені аж не віриться, що таке відбувається. Конгресмени в Нижній палаті свою роботу не доробили. Надто вже поспішали імпічмент оголосити. Ну, може, і сказав він щось не те, може, і попросив зайвого. Але це не робить Трампа злочинцем. А в Аліквіпі імпічмент підтримують. І у місцевому боулінг-клубі, а це в місті єдина розвага, за грою обговорюють шанси на виграш демократів. Навколо інших президентів було менше галасу. Може, вони теж саме робили, але назовні це ж не виходило. Слухання щодо імпічменту геть нечесні, оскільки Трамп не дає слова свідкам, нікому не дає можливості сказати те, що вони могли. Переконати жителів Аліквіпи та тих, хто думає так, як вони, оточення Трампа і не намагається, все одно не вийде. А ось вчергове мобілізувати прихильників – для них завдання номер один. Чим закінчиться американська політична драма тут, в конгресових кулуарах, сумнівів, в принципі, немає. Сенат Трампа виправдає, там більшість республіканців, тому жодних інших варіантів. Тому і боротьба зараз не за результат, він і без того відомий, а за те, як сам процес вплине на виборців і на суспільні настрої. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».